три рази попадала під мінометний обстріл, бігла. Бігла, я навіть думала, що я так швидко бігаю. Лариса з рідного міста не виїжджала. Щодня зі страхом дивилася на окупантів, які захопили місто на початку березня 2022 року. Рашисти господарювали у Херсоні, з магазинів зникала їжа, але не згасала надія у серцях українців. І Херсон таки звільнили. Дорогу! Дорогу! Захисників України херсонці зустрічали з квітами, сльозами на очах та обіймами. Із неймовірною кількістю українських прапорів на плечах, будівлях та у руках. Цього налякані люди чекали 8 місяців, а на початку окупації героїзмом херсонців захоплювався весь світ. Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Окупантів у центрі Херсона зустрічав багатотисячний мітинг. І тоді херсонці одягали на плечі українські прапори і говорили: «Росії тут не бути». Люди йшли на зустріч ворожим танкам та БТРам і не зупинялись, навіть коли росіяни почали стріляти. Захопивши місто, росіяни розташували катівні у будівлях СБУ, облдержадміністрації та відділку поліції. Місцеві намагалися не виходити на вулицю або робити свої справи швидко, уникаючи російських військових. Ми взагалі з міста виїхали в передмістя, та в Кіндійку жили там. От, чоловіків то ховали, то таке от. Нікуди не ходили, якщо виходили в місто там на базар куди-то. І то все бігом, і так ото оглядувались. Свої злочини окупанти інколи ховали за одягом українських військових. Щоправда, місцевих цей маскарад не вводив в оману. Вночі ми закривалися в під'їздах, зробили такі засови. Дуже боялися російських солдат. Вони напивалися. Моя дочка розповідала, що вона на четвертому поверсі. Вони понапивалися, вийшли під їх під'їзд і кричали: «Українці, ми вас захватили, ми вас всіх уб'ємо». І стріляли просто от хаотично. Вороги скаженіли від роботи партизанів. Звільняти Херсон почали з Іванівки. Це були у перші дні липня 2002-го. Зайшлися село, казали нам зайняти таку позицію. Пекло сонце та гаряче окупантам було не через погоду. Українські військовослужбовці пошкодили логістичний шлях ворогів – Антонівський міст. Біля стратегічного об'єкту розташовувалося кілька ворожих військових баз. Бачите, от йде перекриття одразу. Проїжджай, проїжджай, швидше! І далі пішли сюди. Упала сюда, вот ракета упала. Вот мост здесь. Вот розслоївся. Сейчас асфальта. Після атак українських військових у Чорнобаївці ворог почав масово утікати саме через Антонівський міст. Сили оборони України щодня просувались вперед. Наприкінці жовтня рашисти почали евакуйовувати так звані держустанови. Морський коледж. Російського флага нет. Перебиралися на лівий берег окупанти і самі. Натомість цивільних на підконтрольну Україні територію не випускали. 11 листопада у Херсон зайшли Збройні сили України. За приблизними оцінками, через небезпеку для життя з Херсону виїхало понад 80% мешканців. Після деокупації в обласному центрі нові ризики. Росіяни обстрілюють місто ледве не щодня. Крики були, плачі. Ворожі обстріли руйнували магазини, автозаправки та багатоповерхівки. Рашисти не гребують нічим. Обстрілюють лікарні, цілячись у хірургічні відділення та станції швидкої допомоги. Від початку війни на Херсонщині загинули майже 20 медиків. Лікар Дмитро Білий був убитий російськими терористами у свій перший робочий день. Маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури. Свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись. Через прильоти обірвалися сотні життів. Розбили повністю дом, повністю все розрушило.
Про ці події Ірина Левченко дізнавалася вже з новин і з жахом споглядаючи зруйновані будинки на знайомих вулицях. Разом із родиною Ірина виїхала з рідного міста у вересні, де окупації не дочекалась, бо не витримала морально. Але коли виїхали і стали в черзі, там наші були сльози, що ми вже вдома. Спочатку Ірина вирушила до Одеси, потім до Вінниці. Поки облаштовувалася на новому місці, російські війська підірвали Каховську ГЕС. У зоні підтоплення опинилися 80 населених пунктів. Дісталось і Херсону. Слава, це холодильники. Перші етажі затоплені повністю. Гинули люди, тварини та риба. На поміч херсонцям кинулись волонтери з усієї країни. На тому місці, де ми випливали на наші лодки, залишилися наші хлопці, і вони розповідають, що прилетів дрон, і спустя 15 хвилин почався обстріл тої точки. Ну, тобто росіяни стріляли насамперед по людям евакуйованим. Не по військовим, а ціль була цивільні люди. Заперешкодити евакуацію їхня була мета. Ліквідовувати наслідки терористичного акту, здійсненого росіянами, завершили лише 30 серпня. Життя з нуля почала й Ірина. У Вінницю колишню керуючу рестораном запросила її колишня керівниця Галина Воскобойник. Жінка саме відроджувала свій бізнес і відновила виробництво фірмового херсонського торта. Спогади, їх не можна вкрасти, як вкрали нашу домівку. І ти згадуєш ті моменти, моменти щастя, моменти, коли ми святкували День міста. Цьогоріч до Дня Херсону Ганна відкриває у Вінниці третій заклад. Мріє, щоб це місце об'єднало вимушених переселенців. Готуватиме для гостей також переселенка з Херсону. Дуже тяжко на серці. І, чесно кажучи, коли я згадую місто Херсон, і я дуже б хотіла, щоб він просто витримав. От зараз він просто витримав, почекав ще трішки. А ми коли приїдемо туди, ми все відбудуємо. І все буде як раніше, навіть як краще. Херсон буде розквітати, наш край буде дуже гарний. І треба буде відбудовувати, треба буде багато працювати для цього. Але воно того варте. Вони відчують себе вдома лише коли повернуться в Херсон, кажуть переселенки. Зізнаються, готові працювати, тільки б відбудувати пошкоджене ворожими обстрілами місто. І дуже пишаються херсонцями, які попри усе залишаються сильними і не здаються. Світлана Прокопчук, Юлія Корчевська, Наталія Сінченко, Влад Корчевський, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.